Цей торт я готую майже на всі наші сімейні свята. Його просто обожнюють мої рідні і просять готувати, коли у когось день народження. Це лінива версія медівника, але незважаючи на це, вона дуже смачна і гості завжди просять рецепт. Готується він без розкатки коржів десь за годину часу. Змішайте у кастрюльці вершкове масло та мед. У мене мед сильно загустішав, тому я трохи розтопила його у мікрохвильовці. Ставимо на невеликий вогонь, щоб масло розтануло. Коли маса нагріється, додаємо до неї 1 чайну ложку соди та перемішуємо. Ставимо на невеликий вогонь і тримаємо на вогні, помішуючи ще не більше хвилини. Має вийти ось така піна. Далі я переливаю її у іншу ємність та залишаю охолонути. Тим часом беру 2 яйця, до них додаю цукор. Я його беру 75 грамів. Усі грамовки залишаю для вас у описі під відео, щоб було зручно. Додала трохи солі, трохи ваніліну для запаху і тепер збиваю міксером до того моменту, поки цукор не розтане і маса трохи не посвітліше. Просіюємо борошно і тепер половину його додаємо у масу, яка у нас з масла та меду. Збиваємо міксером, поки не вийде ось така густа суміш. До неї тепер додаємо яйця з цукром, продовжуємо перемішувати міксером і додаємо решту борошна, що в нас залишилось. Таке по консистенції тісто у нас має вийти в результаті, воно доволі рідке. Деко застилаю пергаментом і викладаю на нього суміш. Зазвичай я готую цей торт, збільшивши кількість інгредієнтів 2 рази, і тоді можна розділити суміш на 2 рівні частини і запікати їх по черзі. Розподіляємо суміш подеко так, щоб був рівномірний корж та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку на 10 хвилин. За цей час корж вже буде готовий. Далі залишаємо його охолонути і потім будемо знімати з пергаменту. Тим часом приготуємо сироп для просочення, 2 столові ложки цукру та 40 мл води, розігріваємо, поки цукор не розтане та залишаємо охолоджуватися до кімнатної температури. Для крему я беру 600 г сметану 20% жирності та додаю 120 г вершкового сиру. Також додаю сюди 100 г цукрової пудри та пакетик загущувача для сметани. Тепер просто добре перемішую все це міксером і ось такий крем в мене вийшов. Можна поставити його в холодильник, щоб він став трохи густіше. Корж в мене вже повністю охолонув, знімаю з нього пергамент і відрізаю края. Далі наріжу його на 4 однакові прямокутники. У мене вийшло 4 коржі розміром приблизно 16 на 13 см. Якщо ви готуєте подвійну порцію, то просто 2 коржі розрізаєте навпіл. З краюшків, які ми обрізали, будемо робити крихту для посипки. Для цього відправляємо їх в чашу подрібнювача і, відповідно, подрібнюємо. Якщо посипки виходить замало, можна використовувати подріблене печиво. Тепер давайте збирати тортик. Від пергаменту, на якому я випікала корж, я відрізала 4 частини і підкладаю їх під низ. Далі перший корж спочатку просочуємо сиропом, який ми зробили, і зверху викладаємо крем. Щоб було охайніше, я завжди перекладаю його у кондитерський мішок. Тоді торт виходить більш рівним. Зверху викладаємо наступний корж, знову просочуємо сиропом. До речі, до сиропу можна додати щось цікаве, наприклад, лікер або сік. Ну і все повторюємо так, поки у нас не закінчаться коржі. Корж теж просочуємо сиропом, а потім з залишками крему змащуємо тортик з усіх боків. Ідеально рівним його робити не обов'язково, так як все одно зверху ми будемо ще його посипати крихтою. Тепер обережно прибираємо пергамент і на цьому наш тортик готовий. Можна поставити його в холодильник на декілька годин просочитися, але я на цей раз не чекала і одразу його нарізала. Він дуже м'який та ніжний, тому його вправду можна їсти одразу.
Буду дуже рада, якщо ви спробуєте приготувати медівник за цим рецептом, а потім поділитеся у коментарях своїм фідбеком. Ну а також чекатиму на ваші вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. З вами була Оля, до зустрічі у наступних роликах.